Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Найближчі 25 хвилин будемо спілкуватися з гостею, яка ніколи не втрачає життєвого оптимізму, ба більше намагається заряджати своєю енергією та позитивом оточуючих. Поряд зі мною українська дитяча письменниця, журналістка, блогерка, волонтерка, виконавча директорка благодійного фонду «Мрія» Тетяна Комлик, яку всі знають як «Татуся Бо». Вітаю вас в гостях у студії. Доброго вечора вам. Теж рада вас бачити. Рада побувати в Дніпрі знову. Все ж, на початку хочу для себе уяснити, Тетяну чи татусю, як до вас краще звертатися, як вам комфортніше, як ви звикли, як до вас звертаються люди? Можна і так. Здебільшого друзі називають татуся, чоловік теж, іноді татуся, іноді Таня. Татуся – це похідне від імені Тетяна, власне. А, то ну, звідси так, псевдонім. Так, це похідне від імені, просто дівчаток мого покоління досить багато називали Танями, Тетянами. І щоб ми не плуталися, були такі, знаєте, у кожного своє. Хтось Таня, хтось Танюшка, хтось тата. Ну, я стала татуся. Бо чому? Бо це дивна історія. Коли я реєструвала першу свою електронну пошту, на той час я була не заміжою, в мене було прізвище Борисенко. От. І писала, знаєте, татуся Борисенко, довго я скоростила до Бо. І далі, там, реєструючись вже в перших таких соцмережах, я реєструвалася власне під псевдо татуся Бо, бо так було швидше. Ну, і так воно мені приросло. Добре. В мене з цим псевдонімом є цікава історія, пов'язана власне з Дніпром. Значить, один з найперших блогер-фестів, який проводився в Дніпрі, мене туди запросив Женя Гендін. І публікують, значить, оголошення, що їдуть блогери. І українською вийшло «Татуся Бо». І тут, значить, якісь російські канали вирішують, що подати цю інформацію в контексті там бандерівські блогери. Ну, це вся, коротше, їхня пропаганда. І вони вирішили перекласти мій псевдонім. І як так у них вийшов папаша Ібо. Обожнює своє. Ну, зовсім схоже. Майже одне і папаша Ібо. Я дуже полюбила цей псевдонім. І вирішила, що коли мені потрібно буде трошки надійніше сховатися, з'явиться десь аккаунт папаша Ібо. Бачите, що мені Дніпро подарував? Ну, це добре, що ви посміхаєтеся, завжди жартуєте. На початку програми я перерахувала всі ваші регалії і ледь не забула про найголовнішу. Ви мама двох дітей, і на їх виховання йде багато часу. Я це можу стверджувати 100%, бо сама мама. От, власне, як ви все встигаєте і чи вистачає зараз часу на написання книг? Щось встигаю, щось не встигаю. Зараз чоловік мій у війську. І з дітьми, от коли мені потрібно кудись поїхати, їхня бабуся. Я вважаю, що у мене чудові діти, і я ще не знаю, хто кого виховує, бо стільки таких важливих моментів. От, до речі, сюжети для книг, вони теж підказують вам? Звичайно. Це взагалі дуже класно відбувається через те, що я коли вкладаю дітей спати, вони вже звикли до того, що я маю їм розказати якусь історію. Іноді це реальні історії, іноді вони вигадані. І от коли ми вигадуємо якусь історію, мій менший завжди так каже: «Мама, мама, зачекай, там було не так, а було ось так». І тоді сюжет різко змінюється. Так, сюжет змінюється. Мені доводиться вигадувати якихось карколомних персонажів там. От. І справді діти мої вносять дуже багато цікавого і корисного, власне, у творчість. У творчість як дитячу, так і дорослу. Ваша аудиторія у Фейсбук – понад 105 тисяч підписників. Ваші пости завжди цікаві і актуальні, бо вони про те, що відбувається в країні, про те, що відбувається з людьми, які живуть у цій країні. І от я помітила, вони в основному завжди написані вельмоіронічні, часто суржиком, часто з червоним слівцем. От гумор і іронія – це ваш внутрішній стан чи це така наша ментальність?
Ну, я вважаю, що це притаманно, власне, українцям, щоб не було смійся. Смійся, гумор тебе врятує. Знаєте, колись я перечитувала більш детально біографію Остапа Вишні. Я розумію, Боже, через який жах пройшов цей чоловік. Але як класно він вмів над цим усім посміятися. І зараз важкі часи, страшні часи. Я у справах фонду приїжджаю в родини, які проживають жахливі часи, найжаховіші часи, які могли б собі уявити, але вони жартують. Вони жартують. Я жартую. Поранені хлопці в госпіталі, Боже, ви б чули, як вони жартують. Цей гумор чорніший чорного, але це такі жарти, що спочатку, знаєте, я заходжу так, о Боже, поранені хлопчики, там, Боже, вони там, ой-ой-ой. А вони самі себе цим підіймають, починають на цим усім жартувати. Там жарти, типу, скільки у нас кінцівок на всю палату. От, рахують кінцівки, потім жартують щодо непарної кількості кінцівок. От, жартують там до хлопчика, який не може ходити, піди принеси, там тощо. Не втрачають оптимізму за будь-яких обставин. Звичайно, це для мене особисто прожити щось з іронією, щось із сарказмом, щось із жартом. Набагато легше, ніж закриватися в цьому горі, в цих проблемах і ставитися до них максимально серйозно. Буквально місяць тому благодійний фонд «Мрія», де ви є виконавчою директоркою, так відзначив рік свого існування. От за цей час скільки представництв з'явилося у регіонах і яким родинам ви передусім допомагаєте? У нас зараз працює 16 регіональних представництв, здебільшого вони працюють у обласних центрах. А тут у Дніпрі є? Так, звичайно, у Дніпрі працює регіональне представництво, його очолює Олена Васильченко. І регіональне представництво в Дніпрі відкрилося у нас у жовтні. І зараз під опікою саме цього представництва, цього регіону, у нас понад 1000 родин, майже 1500 родин. І так ми починали з зовсім малесенького колективу. І вирішили, що ми сконцентруємося на допомозі і підтримці родин зниклих безвісти, полонених і полеглих захисників України, а також цивільних бранців. Проте пізніше, знаєте, склалася така ситуація, що до нас за допомогою почали звертатися і родини поранених військових, родини діючих військових. І знаєте, коли приходить дружина пораненого військового і просить допомогти дітям із навчанням, яке моральне право я маю відмовити цій родині? Тому, звичайно, допомагаємо. Не так давно у нас в повну силу запрацювала громадська організація «Мрія», яку очолює Юрій Гудименко. Він фактично голова громадського об'єднання. Так, то його напрямок саме робота з пораненими військовими, з військовослужбовцями, тощо, тощо. Він сам військовий, тому добре розуміється, як з ними спілкуватися, як знаходити спільну мову. І він дуже добре на собі знає всю цю проблематику, з якою стикаються військові. Тому ми зараз закриваємо досить великий такий спектр допомоги і потреб. Зокрема, ваш напрямок в «Мрії», освіта, чому обрали саме його, і от які проєкти зараз пропонуєте, реалізуєте для дітей з родин, якими ви опікуєтеся? Ну, я за другою освітою вчитель. Я вчителька української мови і літератури, і зарубіжної літератури. Працювала в школі свого часу. Зараз, ще до початку повномасштабного вторгнення, я була експерткою з питань освіти в демократичній Сокирі. І саме я так прискіпливо відстежувала, які підручники у нас видаються, які зміни відбуваються в системі освіти,
як у нас працює антибулінгове законодавство. Через те, що моя старша донька, вона ходить в школу. Молодший через кілька років, через пару років теж піде в школу. Як вам нова українська школа? І мені б хотілося, щоб школа для них була безпечним місцем. Нова українська школа, з неї могло б вийти щось дуже класне. Не але вийшло. З освітою трапився шкарлет і купа інших пригод. Тому я вважаю, що реформа «Нова українська школа» вона не вдалася, і це треба просто визнати. Її просто на якомусь етапі, ну... Загнали не в те русло. Так, ви підібрали хороший відповідник тому нецензурному слову, яке крутилося в мене в голові. Що ж до напрямку освітньої підтримки у фонді, мені б дуже хотілося, щоб ті діти, які у нас зараз під опікою у фонді, щоб вони отримали хорошу освіту, щоб вони могли обрати класну професію, мріяну професію, сучасну, хорошу професію, яка дасть їм гроші в майбутньому, яка надихатиме їх в майбутньому, яка приноситиме користь і їм, і країні в цілому. Тому ми доклали зусиль буквально від початку, ще навесні. Ми запустили навчання, додаткове навчання, позакласне навчання, англійська мова і програмування. Подивилися на результати того навчання, скільки дітей у нас додалося. І діти у нас продовжують вивчати англійську мову, програмування. Діти у нас зараз проходять курс підготовки до ЗНО або НМТ. В кінець літа, початок осені діти у нас проходили курс «Професія майбутнього», де знайомилися, власне, з різними професіями і перспективними в майбутньому професіями, щоб вони могли обрати ще на етапі середньої школи, ким вони хочуть стати в майбутньому і докладати саме освітніх зусиль в тому напрямку. От, надалі планую, власне, розширяти цей напрямок, давати більше, пропонувати дітям більше вчитися. Ну і регіональні представництва, вони закривають багато потреб освітніх в плані того, що якщо дитина потребує того, щоб надолужити шкільну програму з математики чи української мови, війною багато втрачено так, через онлайн навчання. Так, то місцеві представництва, вони підбирають такі можливості, репетиторів, волонтерів, шукають якісь освітні курси в цьому напрямку, де дитина може, в принципі, надолужити. Татусю, якщо вже заговорили про дітей, ви багато подорожуєте зараз волонтерською місією, опікуєтеся родинами в різних областях нашої країни. От чи доводилося вам зустрічатися, знайомитися з якимись незвичайними дітьми, які вас особливо вразили, можливо, своєю щирістю чи якимось дорослим поступком? Таких дітей насправді дуже багато. В нас чудові діти, у нас в фонді чудові діти. Вони неймовірно талановиті, розумні, вони дуже дорослі, навіть ті, які зовсім маленькі. І коли я була в Дніпрі минулого разу, я приїхала в родину, в тій родині хлопчик Гордій. Це неймовірна дитина. Дитина, в якої скільки класних захоплень. І це він був першою дитиною, яка мені сказала, що в майбутньому він хоче стати науковцем, хоче вивчати природні явища, хоче винаходити якісь цікаві пристрої, корисні пристрої. І я його запам'ятаю, мабуть, назавжди. Цей хлопчик Гордій, мені б дуже хотілося. У нього чудова мама, у нього прекрасна мама. У нього був неймовірний татко. Загинув на дуже... війні? Так, тато його загинув. Наскільки пам'ятаю, тато в нього займався спортивною стрільбою. От, і я б дуже хотіла, щоб мрія цього Георгія, щоб вона стала саме
дійсністю, щоб він став науковцем. Ми з ним домовилися, що коли йому вручатимуть Нобелівську премію, він мене запросить. Тому тут бачите навіть такий особистий інтерес. І ви допомагаєте таким дітям зараз під час війни себе реалізувати. Так. З початку повномасштабного вторгнення з'явилося багато благодійних організацій, це зрозуміло, бо війна відгукнулася в серцях кожного. На вашу думку, все ж, чи не багато їх зараз? І з іншого боку, якщо їх не буде, чи справлятиметься держава ось з соціальним супроводом такої величезної кількості родин? Дивіться, я зустрічаюся з багатьма громадськими організаціями, благодійними фондами, окремими волонтерами, волонтерськими об'єднаннями. Ми з ними не конкуруємо, ми з ними співпрацюємо. Ми з ними ділимося тим, що маємо чогось в надлишку. Адже щось у нас, наприклад, є в надлишку, а у них немає. Вони діляться з нами так само. Їх не забагато, їх недостатньо. Якщо ми розвернемося навіть от поміж собою, от у вашому будинку, ви подивитесь, ви живете в квартирі, напевно, так? І ви подивитеся, що в вашому під'їзді, якщо уважніше придивитися, скільки людей потребують допомоги і підтримки. Це і пенсіонери, і багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю. Люди, які втратили когось на війні, родини військовослужбовців, родини людей, які втратили дім. І чому таких людей дуже багато. Що зараз благодійні організації, вони переймають на себе обов'язки держави, зокрема Мінветеранів? В чомусь так. Звичайно, волонтерські організації зараз, та й ми зараз робимо важливу роботу. Робимо багато важливої роботи, але з цим усім у нас держава іноді забуває, що це її функція. Так само у нас Мінветеранів забуло, що воно Мінветеранів. Через те, що 2 роки триває війна, ось скоро вже 2 роки, не напрацьована державна політика щодо ветеранів і щодо їхніх родин ветеранів. Немає якихось дієздатних проєктів. Всі проєкти, які, про які Мінветеранів пише у себе на сторінці, вони мертвонароджені. Вони взагалі по загалях і взагалі, ну, ти не бачиш у цьому нічого толкового врешті. Так, власне, якщо брати із іншими державними органами державної влади, ті ж саме Міністерство освіти, у нас от нещодавно я зіткнулася з такою проблемою, а що у нас відбувається із учнями і студентами, які втратили маму чи тато на війні? Знаєте, що відбувається? Їм дають 5 днів академвідпустки або 5 днів можливість не відвідувати школу. Все. Все. Більше нічого. Чи може студент оговтатися після втрати батька чи мами на війні за 5 днів? Не зможе. Це дійсно жахливо. От, і тут потрібен більш індивідуальний підхід. Має бути напрацьована така нормативна база, щоб ці діти вони могли продовжити навчання тоді, коли вони будуть готові, щоб вони мали можливість надолужити це навчання, яке вони пропустять через ці події в своєму житті. От, через те, що у нас виходить, що дитина чи молода людина, вона проживає найстрашніший період в своєму житті. І разом з тим, вона під загрозою, що її викинуть просто із навчального закладу, якщо це вуз. Бо там сесія, нікого не цікавить, що у тебе там вдома відбувається. Дійсно, про це важливо говорити. Так, і про це важливо говорити. Мають бути напрацьовані механізми щодо компенсації освітніх втрат. У нас, господи, скільки вже говорили в освіті про ці освітні втрати, але і досі нічого не напрацьовано. І цим займаються волонтери, громадські організації, власне. Хоча цим мають займатися саме державні органи влади. І теж ми приїжджаємо з Юрієм в лікувальні заклади. Зокрема, коли Юрій був в Дніпрі, ми привозили там в лікувальні заклади адаптивні костюми.
ці ж адаптивні костюми мають стати тим пакетом турботи про пораненого військового, який безумовно видають в лікувальному закладі першого етапу. І це мають робити не волонтери, це мають робити саме по лінії Міноборони або охорони здоров'я. Це те, ще над чим треба працювати. А я ще хотіла запитати, з 1 грудня в Україні почали діяти нові правила ввезення гуманітарної допомоги. Тепер ті, хто її отримують, мають обов'язково зареєструватися в єдиному реєстрі, так, через електронну систему. От на вашу думку, це спростило ситуацію і як ви ставитесь до таких нововведень? Поки що це ускладнило ситуацію. У нас за бортом, як то кажуть, лишилося дуже багато волонтерів, які працюють самі по собі, а не у складі волонтерських організацій чи благодійних організацій, чи громадських організацій. От тепер вони не зможуть ввозити чималий перелік техніки, обладнання та просто гуманітарної допомоги, вони не зможуть ввозити. Це зможуть зробити тільки юридичні особи, тобто організації, які повністю оформлені, все. Там є цілий ряд складнощів, які, в принципі, можна якось вирішити, якось пофіксити, але над цим слід працювати. І я знаю, що тільки нещодавно була створена при Міністерстві соціальної політики робоча група, яка буде допрацьовувати всю цю нормативку. Контроль за ввезенням гуманітарки, він потрібен, але чи потрібен він таким чином, що з 1 грудня ввели не зовсім дієздатну, не відтестовану систему? І у нас, знаєте, виходить лебідь, щука і рак, і всі тягнуть в свої сторони. Мінсоцполітики потрібно одне, в нас податкові треба друге, і митниця вимагає третє. І вони працюють неузгоджено один з одним. Було б добре, якби ми один раз в одну систему внесли дані, і все. І ми працюємо далі. Це а так у нас полегшило ситуацію. Кілька різних систем, куди ми маємо там ручками-ножками нести одне, туди знову теж в іншій формі, і туди ще знову інше. Бюрократична машина так, працює. Так, і тому волонтерським організаціям на цьому етапі їм доводиться нарощувати штат бухгалтерів, юристів, для того, щоб просто опрацювати це все. Ну і ця система мала б напрацьовуватися самими волонтерами, а не чиновниками. Наразі було все зроблено чиновниками з типу погодженням з волонтерськими організаціями. Хоча всі пропозиції на етапі розробки, які вносили благодійні фонди, громадські організації і волонтери, не враховували. Не враховані. Зараз от з цих людей зібрана робоча група. І нібито Міністерство соціальної політики готове допрацювати з врахуванням потреб і пропозицій цих людей. Будемо сподіватися, що все ж буде результат. Я вам щиро вдячна за щиру розмову. Дякую вам за ініціативи і за погляд у перспективу. Зараз це дуже важливо. Але не можу вас відпустити. Хочу запропонувати бліц, аби трішки більше дізнатися про вас. Добре, давайте. Тоді починаємо. Ви мама двох дітей. Чи завжди вистачає часу на родинні клопоти, враховуючи вашу завантаженість? Зовсім не часто. Якими досягненнями ваших сина та доньки пишаєтеся найбільше? Син знає всі планети сонячної системи, знає основні сузір'я і дуже-дуже цікавиться космосом. І в нас вдома понад 15 книжок про космос. Донька захоплюється анімацією, має чудовий голос і дуже класно співає. І вільно говорить англійською мовою. Це круто. Ваш чоловік військовий, коли ви останнє бачилися, якою була ця зустріч? Місяць тому на один вечір він зміг заїхати додому. Ну, якою може бути зустріч, коли кохану людину дуже довго не бачиш?
теплою і щирою. Неймовірно теплою, і це було дуже-дуже мало часу. Мені хотілося його постійно торкатися, і навіть вночі боялася заснути, хотілося надивитися на нього. Розтягнути цей час якнайдовше. У кожної жінки є свої слабкощі. В чому не можете собі відмовити ви? Так складно сказати. Ну, алкоголь я не вживаю, тому це не мій вибір. Мені складно відмовити собі подивитися класний фільм, оце точно. Іноді кажу дітям, підіть пограйтеся, я хочу подивитися фільм. Скажіть, будь ласка, ви більше вірите в мрію чи в мету та її реалізацію? А тут все поєднано. Мрія перетворюється в мету і далі вже складається план на її реалізацію. Я, в принципі, вірю в такий механізм. У новорічну ніч ми всі любимо загадувати бажання. Чи здійснилося ваше бажання? Поки ще ні, бо Кремль не згорів, Путін живий і росіяни не самознищилися. Так. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Дякую вам за щиру розмову. Будемо робити разом все задля нашої перемоги, щоб невдовзі обговорювати тільки творчість і позитив. Дякую вам. І я думаю, що ми робитимемо все залежне, щоб моя новорічна мрія здійснилася. Я думаю, всім людям вона сподобається. І щоб перемога настала якомога швидше. Дякуємо вам. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була українська дитяча письменниця, журналістка, блогерка, волонтерка Татуся Бо. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.